стали променад, ясний пляж, досить такий великий пляж, скажу би, навіть широкий від лежаків до моря, тому є місце навіть, де можна побавитися з дітками на піску. Тобто умови досить такі непогані. Адріатика. Найкращий час проводити на Адріатиці – це є ранок, тобто ранок, після сніданку. Море чисте, мало людей. Специфіка Адріатичного моря, що воно є, воно досить таке мілке прибережжя в Італії, з боку Італії. Тому тут з вітками, направду, гарно відпочивається. Можете навіть не переживати за них і відпочивати собі. Прибережна смуга містечка Монте-Сільвано, що в Абруцо. Густо забудована готелями різного типу. Ну, де більше тут, на самому березі, це є готелі класу 4-5 зірок. Також цього року Адріатичне море, зокрема в містечку Сільвано, отримало бандєру блу, синій прапор у чистоті. Можна сказати, по придатності і купання. І направду вам можу просто запевнити вас, що от вже який день ми тут, направду воно кожен ранок дуже чисте. Чисто і дуже приємно.
But you're moving so carefully. Let's start living dangerously. Quelle che si salta sulle montagne, le cose, giusto? Bravissimo, applausone per Tommaso!